Маленький Святослав у свої 5 років пережив вже 9 операцій на руку, а все через важку алергічну реакцію на ліки, які йому ввели ще в пологовому. Нам нібито цей препарат поставили для профілактики, тому що він народився з меншою вагою. Говорили, що у діток з меншою вагою є ризик нестачі цукру в крові, але в нього не було такої проблеми. Насправді це просто було як для профілактики, але ця профілактика нам обернулася тим, що ми зараз маємо купу проблем. Реакція на препарат виявилась непередбачуваною та спричинила масивний набряк лівої руки, що призвело до некрозу, тобто відмирання шарів шкіри. Тоді стояло питання навіть про ампутацію, та все ж руку вдалося зберегти. Проте з роками справи з кінцівкою лише погіршувались. Нам пересадили шкіру на той момент в 2 етапи, коли він був зовсім маленький, йому всього було місяць. Ось, але, на жаль, особливість пересадженої шкіри в тому, що вона не росте разом з дитиною. І як дитина росте, і потрібно весь час продовжувати робити операції. Дитині робили операції у Вінниці, Києві та навіть за кордоном, а цьогоріч батьки звернулися до фахівців лікарні Святого Миколая. Щоб допомогти хлопчику, опікові хірурги вирішили скоригувати ваду хірургічним шляхом. У нього був дефект, який йому не давав повноцінно функціонувати, тобто повноцінно рухати лівою рукою. І в нас була пластика цього надлишку тканин і цього дефекту. І друга операція – це ми забирали рубець із рубцево змінену тканину із лівої руки, з лівої кисті і частково передпліччя. Забирали все, що заважає його руці розгинатися і максимально повноцінно функціонувати. Окрім того, лікарі застосували найсучасніше лікування. Вони закрили рану революційним вітієм покриттям австралійського виробника. Це покриття, воно робить, так би мовити, подушку між шкірою і структурами. Якщо ми будемо говорити про глибокі тканини, глибокі дефекти тканин, так, нам саме це потрібно, аби не класти шкіру на дефект, аби в нас пізніше уникнути контрактур, тобто обмежень рухомості тих ділянок. Закрили ми це все вак-апаратом на 5 днів приблизно. І одночасно наш фізичний терапевт виконав позиціонування, тому що нам потрібно 5 днів, щоб пацієнт перебував його кінцівка і оперовані ділянки перебували в певному положенні. Через 4 тижні дитині виконали ще одну операцію з пересадки власної шкіри. Надалі його очікує ще низка втручань на пальцях руки. Додамо, що ВІТІМ-покриття, яке застосували у лікуванні хлопчика, дороговартісне. Та у квітні цього року для маленьких українських пацієнтів його забезпечив уряд Тайваню на 2 мільйони доларів. Це реалізували у межах міжнародного проєкту, створеного Християнською медичною асоціацією України. Ірина Цвігун, «Правда тут», Львів.